Ми не втомлюємось дякувати тим, хто допомагає будувати Україну майбутнього. Адже лише об'єднавши зусилля на всіх фронтах, ми зможемо здолати ворога. До речі, про подяку та єднання. Сьогодні у Сполучених Штатах Америки відзначають День подяки. Започаткував свято 16-й президент Авраам Лінкольн під час громадянської війни, аби об'єднати країну. Я розумію, чому саме зараз ти про це згадав. Тому що, я так розумію, ми йдемо до Чабіка, так? Тому що ми йдемо до Чабіка. День подяки будемо святкувати разом з Чабіком. Разом будемо, да. Дякую вам. Ранку. Привіт, дорогий. Благодарю вас. Дякую, Чабіку, що ти є. Да. Дякую вас, да. Вау! Да, у нас тематично, ми сьогодні приготуємо на день подяки, да, подяки, приготуємо індичку. Скільки ми разів чули про індичку, бачили її в американському кіно. З чого складається наш сьогоднішній рецепт? Інгредієнти, Денис, на екрані. Для приготування індичої ніжки до Дня подяки знадобиться індиче стегно – одна штука, індича ніжка – одна штука, часник – дві головки, цибуля – дві штуки, лавровий лист – 5-6 штук, чеберець – кілька гілочок, чорний перець – горошок, духмяний перець – горошок, бодян – 2 штуки, кардамон – 5-6 штук, сіль, журавлина – 300 грамів, масло вершкове – 50 грамів, цукор – 50 грамів. Ну що, почнемо? Почнемо. Я бачу, що ти вже в рукавичках, Денчик. Я вже... У мене немає, а значить, я не... Надо, ти сьогодні, ми тобі просто будемо благодарити. Добре. А ти зробиш нам, це журавлина, да? Журавлина. Клюква, журавлина. З цукром? Да, от сюди от додавай, трошки поліємо туди водички. І нехай вони... Чуть-чуть, тільки чуть-чуть. Вона випирається в одяг. Так, і з цукром. І цукром, я зрозуміла. Да. І нехай вона... А ми, Денька, смотри, да, що пане ми Чабіку, будемо що робити. Робимо ми? У нас є індичка. Я взяв стегно. Так. І... Це стегно, ні? Ні, це бедро. Стегно? А це ніжка. А це ніжка. Ніжка. От. Що ми з ним робимо? Так. А де наші ножі? Ми його, я його завжди шпігую. Надрізи робиш. Надрізу. Так. Надріз. І обов'язково туди чесничку. От сюди чесничок, так. От так. З всіх сторон. Десь 3 штучки. А якщо чесничок отак трішечки, знаєш, щоб він розрізати? Ні, щоб він отак. Щоб він аж там. І так можна, і так можна. Так. Але так. Вже немає? Тебе буде складніше. Складніше, так. Але складніше, все готово. І смотри, що ми робимо. Я зазвичай його там, типу, марінують, пацюють, що-то з ним роблять. Ні, я не так роблю. Я тільки солю, посолив, натер його, добре, так. І кладемо сюди от приправи. Все? Тобто ти робиш як вірмени з шашликом. Вони кажуть, вам не треба багато маринадів, головне – це сіль та приправи. Не треба, тому що от, спеції завжди вони горять. Ага. Так, а от ці не горять. От ми просто… Просто перчика запашили, так? Да. І по чуть-чуть. От чорний перець, духмяний перець, один кардамон, дві. Бадян, лаврушка, отак, одна цибуля, і розрізаємо отак навпіл, і ми його просто запортаємо. І все? Так? Да. От бери, от, відрізай отсюди. Нитку, так. Ниточку, і ми його отак запакуємо. Так. І будемо його готувати. Ну, на температурі десь 150 градусів. І будемо готувати його дуже довго. Угу. А скільки за часом? Десь 2 часа, навіть більше. 2 години? Да, давай, зав'язуй. Давай. Зав'язуй. І теж
встигну, теж так. Теж так, треба таким чином. Ірусь, зробити. Поки ми тут зав'язуємо, ти певно щось знаєш про день. Я хотіла вам розказати. По-перше, для мене був цікавим фактом. Ви, мабуть, бачили, що в Америці постійно, якщо це день подяки, обов'язково індичка. В Англії це на Різдво Ірусь, гуска. А зробиш, будь ласка, бо я в рукавичках. Гуска, давай я буду зв'язувати. Трішки не гуска. Це гуска святкова. Постав пальчик, будь ласка. Ви бачили це. Якщо і про індичку. Ну, от одного разу я зараз у мене друзі живуть в Штатах Сполучених. І я кажу: слухай, а як ви ріжете потім ось цю індичку? А він каже: а в нас же є спеціальний ніж. Я кажу: який це ніж? А в них є ніж, пилка. І вони просто отак включають його, і воно наче пилка вже, повністю розпилює абсолютно ось цю індичку. А я ще, мабуть, років 5 тому назад теж надихнулася так цією ідеєю стосовно Дня подяки і індички. І от я чоловіку своєму кажу, що в нас в Рожівці, ви знаєте, під Києвом, є індичина ферма. І я кажу: слухай, а поїдь, купи, будь ласка, мені індичку. Тільки маленьку, ну що ж там для нас двох. Ага, маленька. Він дзвонить мені і каже... 14 кілограм. Він дзвонить мені і каже: а ціло треба індичку? Чи порізано частинами? Я кажу: цілу? Що, яка має порізана частина? Звичайно, ціло. Цілу. Я кажу: ну тільки найменшу візьми там для нас. Він привозить індичку. Слухайте, це просто отака кабанчик. Гора, отака гора. Ну, і кілограм 14, саме малесенький. Я думаю, слухай, я її ж думаю, боже, що з нею зробити? Я думаю, ну примірюсь, на яке дехо я її покладу. Вона не залізла в духову шафу. Вона не залізла в духову шафу. Я поспробувала її сама порізати, але ж важко. І я така думаю: так, що мені робити? Я кажу: а поріж мені її. Він каже: ти що, знущаєшся зараз наді мною? Я тебе питав, тобі порізано її чи цілу? Я кажу: ну я ж думала, що я її цілою зроблю і все буде нормально. А бачиш, як вийшло? І в кінцевому результаті ми її порізали. Сильніше перев'яжи. Зараз буде. Ні, давай. Ти нижню ту частину не так сильно. Давай. Опа. Пальчик тримай. Да. І, да. І, коротше, він її порізав. Але навіть ті шматки випікати, ну це нереально. Я поморозила, звичайно, ну і почала експериментувати. І ти бачиш, ти зробив просто зі спеціями, а я вже, знаєте, як то кажуть, політ фантазії був карколомний. У мене була індичка, така повністю закутана в копчений бекон. Це дуже смачно, серйозно. Потім... Цілу індичку? Ні, частини, так. Ну, я ж думала, що індичка теж дуже швидко готується. Там, тільки українець я не може скільки... замотати індичку в свиню. В духову шафу ми відправляють? Ми відправляємо його духовою шафу на 2,5 часа на 150 градусів. Нехай вона томиться. А потім його ми відкриємо і будемо досмажувати. Я вже попрацював, друзі мої. Чабіку, я не буду питати, о котрій ти прокинувся, враховуючи, що треба очікувати 2,5 години. Бачиш, людина з дому привозить. З дому привозить. От, наша вдома, індичка. Будь ласка. Слухай, ну виглядає соковито. Супер, смотри, вона прям розпадається. А поки вона втомлена. Да, а поки наша от загусне наш соус, давай, може, нагадуємо рецепт. Рецепт індичої ніжки до Дня подяки. Нашпигуйте індичку шматочками часнику, натріть сіллю з усіх боків, додайте всі зазначені спеції і загорніть у пергамент. Потім обгорніть індичку фольгою. Запікайте в духовці при температурі 150 градусів протягом 2 годин. Після цього розгорніть пергамент і фольгу, збільшіть температуру до 250 градусів і запікайте ще 15 хвилин, поки не утвориться золотава скоринка. Під час запікання періодично поливайте м'ясо соком, що виділився. Приготування соусу. Журавлину залийте водою і поставте на вогонь. Додайте цукор і спеції. Варіть, поки маса не загусне.
Перетріть соус через сито, щоб отримати однорідну консистенцію. Додайте вершкове масло і ретельно перемішайте. Подавайте індичку соусом. От наш соус загусла, так. І треба його трошечки перецідити. Ти хочеш зробити, да, як такий джем, так? Джем, так. Да. Бо там же був такий, знаєш, от такий. Так, сюди, щоб не підгоріло. Да. Так. Ну, давай я перетру. Перетру, а ми... Ну, і я, до речі, скажу вам, що коли я оцей мільйон цих індичок, мені здається, ми їли їх 2 місяці, цю індичку, бо її було стільки багато, ну, це нереально з'їсти всю її. Але дуже смачна, дуже смачна. Тому я всім теж раджу і рекомендую, я діткам теж купую індичку, роблю з них котлетки. Дивись, як вона виглядає. От. Так, от, так. Повинен бути, от... Такий, бачиш, соковитий. Так, так, так. Але не суха. Не суха. Да. Да. Давай, так, Юрічка. От давай. Наш. Угу. От сюди ми перетерли. Смотри, какой у нас получилось. Так. І додаємо от сюди. Вершкового масла. Вершкового масла, наш, да. Природний підсилювач смаку. Да. На місці. Вот так. Угу, угу, угу. Я, до речі, теж, знаєш, я так теж брала з вершковим маслом. Давай. Да. Дуже, це теж смачно. Дуже крутий. Так роблять в крутих ресторанах. Бачиш, вона. І що там круті ресторани? Ми це робимо ось де. У Чебіка на кухні. І от, будь ласочка. Вау. От всіх. Благодарю вас, ребята. Друзі, поки ми будемо це куштувати, не у кожного на сніданок індичка з журавлиним соусом, пропоную вам подивитися нашу традиційну рубрику «Четверга. Кіноафіша». Там ми дізнаємося, які новини від новинки, вибачте, від сьогодні з'являються в українському кінопрокаті.